Я хочу просити вас порівняти, звісно, що з нашими днями. Мене завжди дуже приємно вражає, коли дивлюся на старі світлини наших тернополян, те, як добре працювали ті, хто займався одягом. Наскільки добре все сиділо, як то було елегантсько, як такі рукавички, то все. Як-небудь не було. То як-небудь не було. По-перше, ще не було таких фабрик, як тепер то все масово випускають і все. Ні, то індивідуально все шилося, як плащі зимові, так плащі літні, так і суконки, і костюми, і все, ну, правда, мужські костюми, так і жіночі. Але хтось, так як моя мама мала ідеальну фігуру, то вона собі шила, вона все шила в кравчині. Капелюхи навіть шила з його мамою, то вони так, коли жанкували, що вони шили. В одних майстрів шили костюми, шили капелюхи, все, так, вони ходили разом. Чи можемо говорити про те, що одяг взагалі в цілому в магазинах не продавали? Тобто все шилося. Чи була крамниця, наприклад, з одягом? Була. Була? Була, так. Але переважно була. Шили собі? Але переважно всі люди такі, що ну, більш-менш. Ну, там були, в крамницях продавався не дуже дорогий одяг. Угу. А такі, що може, бідна людина собі не може піти в кравчині, недорогі. Так само, як шивці, так само і все. Ну, обув'я то менше заказували. Заказували, але менше. А одяг то майже весь шився в цьому майстру. Пані Ірино, ви згадували, що ваш батько, пан Онуфрій, зимою шапки не носив. Ні, ніколи. Ну, головного вору. Ніколи. Носив такі вуха. Так, то були зв'язані, такі наушники зв'язані. Угу. Не таке одне вушко, друге вушко, і тут зв'язані один і другий навхрест. Угу. То вбиралося як шапочка, закривалося вуха, а то а ті зв'язані пасочки приставали до голови і все. Чи можемо говорити, що такого поняття, як шапка до війни, не існувало? Ні. Було такого чуда не було. Тобто, це радянський вже така. Ні. То вбирали ті наушники наверху капелюх і все. Тобто ніхто не знав, що таке шапка? Ні, ні. Де мужчина, що брався шапку. Ну по якому то? Що то? Тільки капелюх якесь і наушники? Так, капелюх. І капелюшки жіночі. Капелюх, гарні кашки ти мав так само. Угу. В кашки так ходили. А тато переважно в капелюх. Хлібуючи, так само нікого кашки та ніякої, як в шапку. Тобто шапка це вже повоєнне та виключно? Та ні, то ми як же, ну що, побираються, то і ходять, як ти. Що ми зробиш, як ми злапиш?